Всіх вітаю. Дуже рада вітати всіх, хто до нас завітав, і тих, хто буде дивитися на записі. Мене звати Тамара, і сьогодні тема нашої зустрічі – це документи, податки та авторські права для митців та мисткинь. Але перш ніж ми почнемо, я трішки вам розкажу про свій досвід, яким, власне, хочу з вами поділитися. Я мисткиня і бухгалтерка. Найбільше в житті я люблю створювати мистецтво і отримувати за це гроші. Мій досвід склався таким чином, що я отримала освіту бухгалтерську, я магістерка з обліку та аудиту і працювала більше 12 років в цій сфері. Спершу в будівництві була заступницею головної бухгалтерки, а потім я вже перейшла в креативні індустрії, де була бухгалтеркою «Київмюзикфільм», Київського фестивалю короткометражних фільмів, а також фінансовою директоркою на студії звукозапису. Досвід, який я там отримала, дуже цінний, якраз таки в контексті юридичних аспектів мистецької діяльності, і сьогодні ми з вами будемо про це говорити. В мистецтві я 5 років, активно з 24 лютого. За цей час у мене було більше 30 виставок по Україні та за її межами. Я отримала нагороду від Міністерства закордонних справ Німеччини. Мої картини зберігаються в публічних колекціях України та Італії. І для того, щоб сформувати мету нашої сьогоднішньої зустрічі, я хочу спершу процитувати письменницю Вірджинію Вульф, яка британська письменниця, феміністка, і в своєму творі «Власний простір» вона сказала так, що «The first duty of a lecturer to hand you after an hour's discourse a nugget of pure truth to wrap up between the pages of your notebooks and keep on the mental peace forever». Тобто сьогодні протягом нашої години і, може, трішки більше зустрічі я намагатимусь дати вам таку базу, основу стосовно документів податки авторського права, хоча тема досить широка і на кожну з тих складових можна цілий курс читати. Але я намагатимусь дати вам цю основу, з якою ви зможете рухатися впевнено в своїй діяльності, знати свої права та обов'язки. І почнемо ми з обов'язків, з такого, може, знаю, трошки філософського питання, чому взагалі потрібно платити податки. Про свої права ми добре знаємо, або ж намагаємося їх вивчити, але також у нас є і обов'язки, які регламентуються Конституцією України. І в 67 статті Конституції сказано, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Тобто усі громадяни, незалежно від того, є у вас ФОП, чи якась інша форма організаційно-правова, просто як громадянин чи громадянка України, як фізична особа, ви маєте сплачувати податки зі своїх доходів. Податки – це, в першу чергу, інвестиції в нашу національну безпеку. Зараз в умовах війни ми розуміємо, наскільки це важливо. Інвестиції в інфраструктуру, медицину, освіту і науку, соціальні програми. Це розвиток культури і мистецтва, адже саме з податків, з державного фінансування має відбуватися цей розвиток. Податки – це стимулювання економіки, створення нових робочих місць і громадянська та особиста відповідальність. Тут уже такий пункт я ще від себе хочу додати, що я вважаю, що митець-мисткиня – це почесна місія, вона нелегка. Це люди, які відчувають суспільство трішки глибше, вони можуть аналізувати, рефлексувати, ділитися своїм досвідом. І тому мені здається важливо показувати саме митцям і мисткиням цей приклад для людей, своєю відповідальністю перед державою. Про обов'язки ми поговорили, а що ж саме дасть вам сплати податків, так, і підписання договорів, як це може вас убезпечити. Тому що цей ланцюжок між підписанням договорів і сплатою податків, він є пов'язаним, коли ви підписуєте договір на якесь замовлення чи на послугу, яку вас замовляють. Так, таким чином ви легалізуєте ваш дохід, який ви отримаєте, і маєте сплатити з нього податки. Це пов'язано. І отже, як це захистить вас? Перше – це захист авторських прав. Надалі ми будемо говорити про це детальніше, але вже зараз хочу зазначити, що авторські права регулюються лише в письмовому вигляді. Те, що сказано на словах, ніяк не захистить вас в майбутньому. Так? Підписання договору також гарантує вам оплату за роботу чи послуги, тому що в цьому документі ви прописуєте порядок, строки, як це все буде відбуватися. Власне, це визначає обсяг робіт і послуг. Тобто, якщо до вас замовник звернеться, у вас буде чітко зафіксовано, що ви маєте зробити, який твір створити і так далі. Це гарантія збереження творів чи отримання компенсації за їх псування. Наприклад, якщо ви приймаєте участь у виставці, ви маєте підписати акт приймання передачі або договір. І в разі, якщо де говориться про те, хто буде сплачувати компенсацію за роботу, якщо вони попсуються під час експонування або транспортування. Без підписаного документу ви навряд чи зможете свої права захистити.
Взагалі це розподіл відповідальності, захист конфіденційної інформації, де ви також в договорі можете прописати, яку інформацію ви бажаєте розкривати, яку ні, якщо, наприклад, ви працюєте над якимось проєктом, який не можна та розголошувати його деталі до анонсу. Загалом готовність до взяття відповідальності підписанням контрактів підвищує ваш рівень довіри до вас серед замовників, серед стейкхолдерів різноманітних, з якими ви можете стикатися в такому конкурентному середовищі, як мистецтво. Також важливий пункт – це те, що забезпечення легалізації ваших доходів і їхня прозорість важливо в умовах динамічно діджиталізованого середовища. Що це значить на практиці? Ми вже можемо бачити по прикладу інших зарубіжних країн європейських, і насправді це планувало і в Україні вводити в дію, але війна повномасштабно відтермінувала, те, що багато рішень такі, побутові послуги, наприклад, оренда квартири, для того, щоб отримати цю послугу, той, хто здає вам квартиру в оренду, зможе запитати у вашого банка або у вас напряму дозвіл на побачити інформацію про ваші доходи, підтвердити її в такому в електронному вигляді. Тобто це не буде доступ до вашого банківського рахунка, але це таке середнє таке діджиталізоване середовище, скажімо так, де зацікавлені особи зможуть отримувати цю інформацію. Зараз також все дуже швидко розвивається, ви бачите, як у нас все більше і більше цифровізується взагалі наше життя, тому варто вже зараз подбати на початку вашої кар'єри про те, щоб ваші доходи були легалізовані, ви змогли їх підтверджувати, тому що це можливості в житті просто користуватися якимись послугами. Ну і також ви не знаєте, що буде з вами через 5-10 років, так, можливо, якщо ви дійсно наполегливо працюєте, у вас вже буде якийсь певний рівень впізнаваності і так далі, і важливо зараз вже думати про забезпечення ваших прав, про управління взагалі вашими активами, а ваші твори є вашими активами. А, і ще один пункт важливий, я тут не дописала, але хочу додати, що це підписання договорів, це також піклування про ваших колекціонерів. Тому що, якщо ви продаєте картину без договору, то фактично колекціонер, колекціонерка не зможе її ніяк застосовувати, крім того, як в себе вдома повісити і на неї дивитись. Не зможе на виставках показувати, не зможе включати в такі зібрання, збірки колекцій і так далі. Також це важливе для мистецького ринку, формування взагалі цього ринку, коли є договір, є можливість відслідкувати, за яку ціну була продана робота в перший раз, хто її автор, інші її характеристики. І це все дуже важливо для того, щоб всі гравці цього ринку почували себе комфортно і всі були задоволені від своєї роботи. І тепер ми переходимо з вами до основної частини, власне, що таке авторське право, його суб'єкти та об'єкти. Авторське право – це збірне поняття, яке означає особливе право окремої особи на результати творчої діяльності. Тут важлива саме творча діяльність, тому що, наприклад, якщо ви створюєте комікс, та є художник, який малює зображення, є сценарист чи письменник, який створює діалоги, тексти. Обидві ці людини, вони будуть співавторами цього твору коміксу. Але якщо залучається до роботи, наприклад, редактор чи коректор, його або її робота теж є дуже важливою, але саме творчої складової в ній немає, твір ніяк не змінюється, лише виправляються помилки, тому тут коректор чи редактор не буде мати авторського права. Авторське право призначене захищати зовнішню форму вираження об'єкта, тобто його матеріальне втілення. Це значить, що ідеї, концепції, якісь стилі, техніки, факти, оці такі поняття, вони не захищаються авторським правом. Захищається лише твір, коли він вже готовий, в нього є матеріальний вигляд. А якщо ви, наприклад, свою ідею комусь розкажете, а потім побачите, що вона втілена і опублікована раніше за вас, на жаль, це ніяк ви не зможете себе захистити, тому що ідеї не охороняються авторським правом. Лише матеріальне втілення цих ідей. Це теж важливо розуміти і думати, кому ви що розповідаєте. В Україні авторське право регулюється Цивільним кодексом і Законом України про авторське право і суміжні права. Я вам дуже рекомендую його прочитати. І також в своїй лекції я буду апелювати саме до цих правових документів, але пояснювати вам людською мовою, що значить ці формулювання для простіше сприйняття. Важливий дуже момент – те, що авторське право на твір виникає внаслідок факту його створення. Тобто з моменту, коли ви щось створили, цей об'єкт охороняється авторським правом, і ви, як його автор, теж. Не обов'язково робити якісь реєстраційні дії, подавати документи на реєстрацію свідоцтва. Ви можете це зробити, якщо у вас є час, можливість. Ви збираєте пакет документів, подаєте його в державну інституцію, Український інститут інтелектуальної власності,
вони за 2 місяці видають свідоцтво про авторство. Твір вноситься в базу даних, що це от такий-то його автор, опис твору, і якби у вас є папірець про те, що ви автор. Але це не обов'язково, тобто з моменту, як ви щось створили, ви вже є суб'єктом авторських прав, і це, якби, згідно закону, вас ніхто не може відняти. А первинним суб'єктом, якому належить авторське право, є автор або авторка твору. Це фізична особа, яка створила свою творчу працю твір. Це може бути автором або авторкою лише фізична особа. Якщо ви, наприклад, працюєте десь в компанії, це компанія – це юридична особа, як співробітник, наприклад, дизайнер, там, або надаєте послуги, то все рівно автором вважається та ця особа, ви, який створюєте певний об'єкт. Є таке поняття, як презумпція авторства. Воно значить, що за відсутності доказів іншого автором або авторкою твору вважається особа, яка зазначена як автор на оригіналі або примірнику твору. Тобто, хто підписав роботу і її опублікував перший, той вважається автором. Та це теж важливо, тому що бувають ситуації різні. А як себе захистити, ми поговоримо про це далі. Суб'єктом авторського права також, тобто суб'єкт – це хто? Хто охороняється цим правом? Це є, окрім автора або авторки, це також є спадкоємці. Тобто, коли автор-авторка помирає, то права авторські на твір переходять до спадкоємців. Це також може бути роботодавець або замовник, якщо ви для якоїсь компанії надаєте послуги, внаслідок яких створюється об'єкт авторського права. Також це може бути юридична або фізична особа, яка отримує ваші права за договором. Про це теж згодом. Об'єктами авторського права, тобто що охороняється, може бути багато речей. І, наприклад, це літературний твір, музичний, твір образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного, архітектурний, фотографічний, лекції, виступи, промови, різні інші усні твори, аудіозуальний твір – це відео, сценічний твір, твори у перекладі на них там виникає теж. Тобто є окремо, якщо книга, роман, написав автор, у нього є свої права, переклад зробили на іншу мову, перекладача виникають вже свої права, саме цей переклад. Також сайти, веб-застосунки і окремі елементи, такі як шрифти, іконки, там, ілюстрації, це все є об'єктом авторського права. Відповідно, охороняється цим законом. Майнові та немайнові авторські права. Значить, авторські права, вони поділяються перше на немайнові і майнові. Давайте з вами розберемо, що це таке. Немайнові права – це ті права, які засвідчують факт авторства. Вони є невід'ємними правами від автора, їх не можна передати чи продати. Тобто це ті права, які от ви автор чи авторка, ви створили твір, і ніхто вас не може забрати того факту, що ви особа, яка це створила. До особистих немайнових прав належать такі права. Право вимагати визнання свого авторства шляхом зазначення належним чином імені автора в оригіналі, копіях твору, або право забороняти таке використання. Тобто ви можете, наприклад, якщо вашу роботу десь публікують в журналі, ви можете сказати, я хочу, щоб тут було моє ім'я або псевдонім, та, або не хочу. І це ваше право розпоряджатися цим. Також так, ви можете, як я вже сказала, псевдонім зазначати, або своє ім'я, та, або взагалі не підписувати роботи. Також до немайнових прав відноситься право вимагати збереження цілісності твору, протидіяти будь-якому перекрученню, спотворенню або іншим змінам, супроводження ілюстраціями або текстом. От якщо ви написали текст якийсь, та оповідання, його публікують, і поруч з ним малюнок, який вам не подобається, не відповідає вашим відчуттям, ви можете, маєте повне право сказати, що ви не хочете доповнювати свій твір. Також ви, як автор-авторка, маєте право надавати назву твору або залишати його без назви і маєте право присвятити твір особі або особам або події. Тобто це немайнові права, які у вас ніхто не може забрати. Майнові права, як випливає з назви, це права, які пов'язані з об'єктами авторського права, як з майном, як з власністю. І вже ці права автор, авторка або інший суб'єкт може передати по договору. Охороняється авторське право з моменту його створення, цього твору. Якщо немайнові права, вони охороняються протягом всього життя автора і після його смерті, тобто безстроково, раз і назавжди. Майнові права, вони охороняються протягом життя автора і 70 років після його або її смерті. Після цього твір переходить у надбання широкого загалу, тобто всі можуть користуватися цим твором без виплати авторської винагороди.
Майнові права власності і авторське право на твір – це не одне й те саме. Тобто, якщо ви продаєте картину, це не значить, що ви продаєте права на цю картину, якщо ви в договорі цього не приписали. Але якщо просто ви продали сам об'єкт, ви продали цей об'єкт. І право цій людині користуватися в особистих цілях. Тобто, знову ж таки, повісити в себе вдома чи десь в особистому просторі так, і дивитися на нього. Це не значить, що ви даєте право на демонстрацію, на якесь на продаж, на здання в оренду і так далі. Щоб ці всі права надавати, це потрібно робити в формі письмового договору. Так само, якщо ви відчужуєте, тобто продаєте матеріальний об'єкт, якому втілено твір, це не означає, що ви передаєте ці права і навпаки. Суб'єкт авторського права може використовувати твір будь-яким способом, а також має виключне право дозволяти або забороняти використання твору. Тобто, ще раз, авторські права у нас є майнові і немайнові, а також майнові поділяються на виключні і невиключні. А виключне право – це те право, яке належить одній особі, конкретній, яка може комусь передати. Тобто, по замовчуванню, ви як автор чи авторка, коли ви створили твір, у вас є виключне право на цей твір. Тобто, лише ви можете розпоряджатися цими правами, комусь дозволяти їх використовувати цей твір або ні. І є таке, як невиключне право, це обмежений дозвіл, який надає дозвіл правовласника на використання твору або в якийсь певний спосіб, або протягом певного часу, або на певній території. І ви, як володілець виключного права, можете передавати, тобто, шматочки цих прав. Комусь ви можете дозволити використовувати ваш твір там, в певній країні, або комусь ви можете дозволити друкувати ваше зображення лише на футболках, або там лише в тиражу накладом 50 або 100 штук. Тобто такі шматочки ви дозволяєте, але основне право ви залишаєте в себе. Або ж ви можете створити твір і передати і виключені права на нього повністю. Це так часто буває, якщо звертаються якісь замовники, ну, бренди, наприклад, для створення там тих же ілюстрацій або музичних композицій, тобто комерційні компанії, вони зазвичай хочуть, щоб ви створили їм якийсь твір і передали всі права повністю. Це дуже часто ситуація, тож потрібно такий гонорар за це прораховувати, щоб майбутні упущені вигоди фінансові від цього продажу ви собі компенсували. Так, які ж є способи використання твору, та? Тобто, що в нас підходить під майнові права? Це є відтворення, включення до складеного твору, включення до іншого твору, розповсюдження примірників твору, імпорт, здавання в найм або оренду, публічне використання, публічний показ, демонстрування, переклад, переробка, адаптація та інше. Тобто, цей перелік не є вичерпним, значить, що всі способи, які можуть прийти в голову, які можуть з'явитися там з розвитком технологій, які передбачають перед собою саме використання твору як майна, вони є способами використання твору. Договори в галузі авторського права – це дуже важлива річ, тому що використання твору без письмової згоди автора чи іншої особи, яка має на це право, забороняється законом. Та, якщо ви виклали в інтернет вашу роботу, це не значить, що вона стає надбанням суспільного, суспільним надбанням. Ніхто не може завантажити цю картинку, щось з нею робити без письмової згоди автора. Та, це дуже важливо розуміти. Ви можете надати такий дозвіл, а можете також передати загалом майнові права повністю або частково за договором. Це виключно відбувається в письмовій формі. Майнові права, які передаються в договорі, вони мають бути чітко у ньому визначені. Якщо такі права в договорі не прописані, це вважається, що вони не передані. Тому дуже важливо при оформленні ваших домовленостей все прописувати, формулювання, саме те, про що ви домовились, тому що інакше можуть бути теж питання. Договір про передачу майнових прав, він також може називатися ліцензія. Він вважається укладеним, якщо між сторонами досягнуто згоди щодо істотних умов. Це такі умови, як об'єкт авторського права, тобто та, твір, строк дії договору, способи використання твору, територія, на яку поширюється право, розмір і порядок виплати винагороди та інші умови. Тобто оці умови, та, 5 штук, вони є обов'язковими. І також можуть бути інші, які для вас або для іншої сторони є важливими. Це все має бути зафіксовано письмово. Обов'язково має зазначена бути винагорода в договорі. В законі говориться, що вона має бути справедливою, і її суму встановлює автор або авторка. Що таке справедлива винагорода, договір, закон нам визначення не дає. Тобто це, ну, та сума, яка вас задовольнить.
Якщо договір складається, там написано без винагороди, бо безкоштовно передаються права, він буде вважатися нікчемним, та? Тобто таким, який не має сили. Також важливий момент – це те, що вартість твору складається з вартості його створення і вартості майнових прав. Та? Тобто це не одне й те саме. Знову ж таки, приклад картини. Вам потрібно купити фарби, купити полотно, там, можливо, у вас ще будуть якісь витрати на комунальні послуги, на оренду майстерні і так далі. Це все ви можете враховувати для вартості картини, та, коли саме цього об'єкта. Але майнові права – це ще плюс до цього. Тому, і є теж різні формули, як це все враховувати, різні способи. А на цьому ми сьогодні не можемо зупинитись, але така порада, що чим більше людей побачить цей твір, тим більше має бути винагорода. Якщо у вас купують права на територію всього світу, там на якийсь або на якийсь великий тираж, книгу друкувати, тобто ви розумієте, що прибуток, отриманий з цього використання цього твору, може бути великий, відповідно, так треба оцінювати і вартість майнових прав. Ну і спори щодо невідповідальності за невиконання умов у нас вирішуються в суді. Пов'язаним з авторським правом поняттям є роялті. Давайте поговоримо, що це таке, як їх отримати, оподаткувати і прозвітувати. Саме слово роялті, воно має французьке походження, в перекладі означає податок, який виплачується королю. Тобто колись давно король ходив, збирав податок з населення. Зараз роялті – це будь-який платіж, який отримується як винагорода за користування або надання права на користування будь-яким авторським або суміжним правом на об'єкт інтелектуальної власності. Це, нам можна сказати, пасивний дохід в галузі мистецтва. Дуже бажаний багатьма майстрами, але тут є певні нюанси, які ми зараз з вами проговоримо. Не вважаються роялті платежі за отримання об'єктів інтелектуальної власності у володіння або розпорядження. Тобто, якщо у вас ви підписуєте договір, в якому ви передаєте виключні права. Ви створили твір і ви його віддаєте назавжди в користування іншій особі. То платіж по такому договору це не буде вважатися роялті, це буде як ваш авторський гонорар. А роялті – це саме за права користування. Це різниця в цьому важлива, тому що оподатковується податок з роялті і з гонорару, він платиться різний. Тому важливо це розрізняти. Наприклад, як можна отримати роялті? Це доходи з маркетплейсів і стоків. Тобто ви один раз створили чи фотографію, чи там ілюстрацію, зображення, завантажили на сайт, хтось, користувачі, скачують, завантажують ці зображення, оплату, яку ви отримуєте, це буде роялті. Також це дохід з продажу товарів чи послуг з вашими творами. Наприклад, футболки, там якісь мерч з вашим зображенням, яке ви створили. Кожен такий дохід, ваш відсоток з цього продажу, який вам буде платити замовник, це буде вважатися роялті. Якщо ви продаєте ліцензії на готові твори, наприклад, у вас вже є там серія та листівок тих же, до вас звертається іноземний якийсь замовник, можна я ці листівки надрукую в себе в країні, буду їх продавати, даючи такий дозвіл, отримуючи за це гонорар, це буде роялті, тому що ви даєте дозвіл користуватися вашим твором. І також платежі будуть вважатися роялті, якщо вони отримані як за наступний продаж оригіналу твору. Це право слідування. Давайте трішки на цьому зупинимось. Що таке право слідування? Це значить, що автор або авторка має невідчужуване право, тобто таке, яке у вас ніхто не може забрати по договору, передати і так далі. Право на отримання винагороди з наступного продажу вашого твору. Наприклад, ви продали картину в галерею, потім отримали за це винагороду. Потім ця картина продається галереєю наступному покупцю. І ви маєте право отримати відсоток з такого продажу. Законодавство визначає, що якщо сума твору до 50 євро, то в такому випадку винагорода за правом слідування не сплачується. Якщо сума твору від 50 євро до 3 тисячі, тоді ви маєте право отримати 6% роялті з кожного наступного продажу. Ну, технічно це має відбуватися так, що той, хто організовує цей продаж, там галерея, або якщо це там якийсь аукціон та особа організація, вони мають з вами зв'язатися та вам дати це відрахування. Ну, але ми розуміємо, що це може відбуватися не завжди, навіть банально тому, що не всі люди, які продають твори, там галеристи, арт-дилери, не всі про це знають, на жаль. Тому вам, як митцям, мисткиням, важливо це знати і доводити до їхнього відома, тому що це ваше право. Так, що у нас називається оригіналами творів, також в розумінні законодавства, важливо це розуміти, це примірники, які виготовлені в обмеженій кількості автором-авторкою,
або під його її керівництвом, пронумеровані, підписані або мають інші позначення, які засвідчують авторство. Це важливо розуміти, тому що далі ми будемо говорити про оподаткування з продаж оригіналів творів, і тут можуть бути колізії. Так? Ну і так, наступним продажем оригіналу твору вважається той продаж, який здійснює не автор. Тобто, як уже в прикладі, який я озвучила, якщо галерея або інший наступний покупець, або там ваш колекціонер комусь продав, або якщо це NFT, так само це працює. Кожен наступний продаж здійснений не вами. З нього ви маєте право отримати свій відсоток. Але незалежно від того, є у вас ФОП чи немає, роялті оподатковується як дохід фізичної особи, і податок платиться на загальній системі. З кожного отриманої суми такого роялті ви маєте сплатити 18 податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Ну тут я на слайді поспішила, я написала 5%, але насправді він ще 1.5%. Чому 5? Тому що зараз вже зміни до закону, вони ще не підписані, та 20 серпня буде засідання парламенту, зараз вони на канікулах, але дуже-дуже вірогідно, що, звісно, цей закон підпишуть про підняття податків, і військовий збір у нас буде вже 5%, але наразі він ще 1.5%. Якщо роялті вам отримає суб'єкт господарювання з України, тобто українська якась компанія або ФОП, то він або вона, як податковий агент, має утримати ці податки з суми вашого доходу, роялті, і заплатити вам, перерахувати на рахунок уже чисту суму доходу, без податків. І ви не платите ніяких податків та не подаєте звітність. Але якщо вам роялті виплачує іноземна компанія, ну, наприклад, якщо це навіть отриманий роялті з Shutterstock, з якоїсь Adobe та зі стокових сервісів, це вже вважається іноземна компанія, то ви маєте самі податок сплатити з цієї суми і подати декларацію про доходи. Також є такі, бувають випадки, коли перед тим, як виплатити вам вже винагороду, цю роялті, іноземна компанія, сайт, вони утримують від вас податок самостійно. І для того, щоб ви не платили податок в другий раз в Україні, це називається подвійне податкування. Вам необхідно буде зв'язатися з тією компанією, попросити у них довідку з їхньої податкової про суму, яку вони сплатили з вашого роялті, і подати її вже нашу податкову, зробити такий взаємозалік податків. Ну, там є свої нюанси, але теж так коротко це відбувається ось так. Декларація називається про майновий стан і доходи. Вона подається до 1 травня року наступного за звітним, тобто за 24-й рік, за отримані роялті. Ну і не тільки роялті, взагалі ця декларація, це її подає фізична особа про свої доходи, про будь-які. Вона за 24-й рік, ми маємо її подати до 1 травня 2025 року. Необхідно обов'язково, щоб у вас були оригінали документів, які підтверджують ваш дохід. Або контракт, інвойс. Та, тобто на підставі чого, якщо раптом податкова запитає, що це, на підставі чого ви цей дохід отримали. Якщо у вас оригіналів немає, ви можете написати заяву і відтермінувати подання такої звітності до кінця року, до 1 серпня. А податки треба сплатити до кінця року. Тобто дохід, який ви отримали у 2024 році, податки за нього сплачуються аж до кінця 2025. Це може бути так. Як же захистити свої права в інтернеті і не порушити чужі? Як ми вже обговорили, авторське право на твір виникає внаслідок факту його створення і не потребує від вас ніяких додаткових дій. Але все рівно, щоб захистити себе, необхідно подумати про те, як ви можете підтвердити своє авторство. Коли ви викладаєте твір в публічний доступ, дайте змогу себе ідентифікувати і переконайте, що такий допис містить час, дату публікації. Ну, тобто, якщо ви, умовно, публікуєте в Інстаграм вашу роботу, то там є вже автоматично час і дата, коли ви це зробили. Та ми пам'ятаємо про презумпцію авторства. Хто перший опублікував, той і заявив про себе, що він є автор, той і вважається автором, якщо не доведено інакше. Тому, коли ви щось публікуєте, важливо, щоб було зрозуміло, хто ви, та чи ваш псевдонім, чи ваше ім'я, і дата, коли це опубліковано. Обов'язково потрібно підписувати свої твори, як фізичні, спереду, ззаду, так і ставити ватермарки, або прописувати метадані, якщо це там аудіотвір, наприклад, відеотвір, щоб вас могли ідентифікувати. Коли ви викладаєте зображення ваших творів в підпис, необхідно додавати знак копірайту, та SC англійська в кружочку, та ваше ім'я і рік. Це іще раз додатково затвердить для тих, хто не зрозумів, що ви є автором цього твору.
І про всяк випадок необхідно зберігати докази створення твору, так? Якщо так виявиться, що хтось буде видавати себе за автора, а у вас мають бути там чи фото процесу, чи якісь рукописи, робочі файли і так далі, щоб ви змогли показати, що дійсно ви є автором. Публікуйте зображення в низькій роздільній здатності для того, щоб ускладнити роботу з навмисником. Звісно, важливо оформити чіткі ліцензійні договори, де будуть прописуватися всі умови того, як можна використовувати ваш контент. І захищайте свої особисті дані. Ну, це такі базові речі, я думаю, ви про них і так знаєте. Для того, щоб не порушити права інших осіб, коли ви хочете використати якесь зображення або інший об'єкт, обов'язково погуглять автора, та? Тому що в кожного об'єкта є автор або авторка. Необхідно знайти цього автора або авторку і запитати, чи можна використовувати його її твір. Досить буде навіть переписки якоїсь там скріншота. Якщо ви вже не можете не знаєте, як там підписати цей договір чи згоду, то простої згоди в переписці вже буде достатньо. Ну, якщо ви, наприклад, хочете собі, ви написали пісню, вам сподобалася якась ілюстрація, зображення іншого автора. Не можна просто так взяти собі це на обложку. Ви маєте запитати дозвіл. Або ви маєте використовувати контент, який має відкриті ліцензії, наприклад, такі сайти, як Shutterstock, Adobe Stock, так, куди люди завантажують якраз таки свої твори для користування. Є ліцензія, ви доєднуєтесь до її умов і використовуєте вже цей твір згідно з умовами ліцензії. Так, про захищений авторським правом контент сказала. І якщо ви використовуєте контент з відкритим доступом, то необхідно вказувати авторство, це так звана атрибуція, зазначена в ліцензії. Тобто ви вказуєте, що автор такий-то, твір запозичений з такого-то джерела. Як мінімум, ви будете забезпечувати вже немайнові права цієї особи. Так, про авторські права ми поговорили. І третій блок нашої сьогоднішньої теми – це ФОП. Що це таке, які плюси і мінуси. І взагалі, там ми розберемо, що потрібно митцям і мисткиням відкривати ФОП. ФОП, скорочена або фізична особа-підприємець, це одна з організаційно-правових форм суб'єктів господарювання. Тобто це особа, яка реєструється як підприємець і веде свою діяльність. Будь-яка фізична особа може здійснювати підприємницьку діяльність, але тільки після державної реєстрації. Тобто ви просто, будучи як фізична особа, ну, ви не можете там здавати в оренду квартиру, наприклад, якийсь довгий час, тому що податкові будуть до вас питання, чому ви не реєструєтесь. В Україні у нас є дві податкові системи, є загальна і спрощена. Спрощена – це вона ще також може називатися єдиний податок, тому що це основний податок, який платять ФОПи на спрощеній системі. Тому та термінологія буде використовувати або спрощена система, або єдиний податок. Ви розумієте, що ми говоримо про одне й те саме. ФОП на спрощеній системі – це найпростіша, тому і найпопулярніша форма ведення системи податкування. Чому? Ми про це поговоримо, але от в мене є ремарка, що є також ФОПи на загальній системі. Про них ми сьогодні я не буду розповідати, тому що там є дуже багато своїх нюансів, але знайте, що ФОПи можна бути і на спрощеній системі, і на загальній. Все ж таки, чому обирають більшість творчих людей саме ФОП на спрощеній системі? Тому що це можливість сплачувати менше податків. Ви платите залежно від групи або фіксовану суму кожен місяць, або відсоток від вашого доходу. А якщо у вас немає доходу, то ви його не платите. Також це менша кількість звітності, та лише один звіт, якщо у вас немає найманих працівників, раз в рік або раз в квартал. Це просто та швидкість відкриття і закриття, можна це зробити самостійно, зараз через Дію, не виходячи з дому за один день, ну, за 10 хвилин, але це рішення відбувається там протягом дня. А ви можете займатися різними видами діяльності на одному ФОП, необхідно тільки оформити КВЕДи, це коди видів економічної діяльності, тобто ви можете одночасно бути фотографом, бути митцем, десь виступати, створювати якісь там технічні речі, надавати послуги з реклами, все, що ви хочете, але крім того, що заборонено для ФОПів. Ну і загалом це дає більше можливостей для отримання грантів, тому що багато таких програм вони вимагають, та, ну не те, що вимагають, рекомендовано отримати ФОП, так простіше вам отримати кошти, чим коли ви будете просто фізичною особою. Ну і загалом це незалежність і свобода, тому що ви є самі своїм роботодавцем. Є певні мінуси.
ФОП несе повну відповідальність за зобов'язання власним майном. Тобто, якщо у вас щось не вийшло, і у вас немає, у вас, наприклад, є таку страшну ситуацію, уявімо, якісь борги там перед кредиторами, то ви відповідаєте власним майном, автомобіль, нерухомість, все, що у вас є. От якщо у вас можуть це забрати, та? Але це в таких страшних випадках. Якщо, наприклад, ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, там відповідальність обмежена. Директор не зобов'язаний свою квартиру віддавати ТОВ, ФОП, є своїм таким маленьким, маленькою фабрикою, і все своє майно вважається майном, яке приймає участь в діяльності. Є обмеження по допустимим лімітам коштів, тобто скільки в рік більше якої суми ви не можете заробити, знаходячись на спрощеній системі. Також у ФОПів обмежений доступ до соціальних пільг і програм. Ви самі собі думаєте про пенсію, про якісь соціальні відрахування, ви берете на себе самі цю відповідальність. Може бути настороження з боку нових партнерів до нових ФОПів, якщо ви з якимось брендом хочете підписати контракт, у них може бути якась така недовіра. Тому необхідно бути там максимально професійним і для того, щоб цю недовіру знівелювати. І не всі види діяльності дозволені на спрощеній системі. І які ж види діяльності заборонені? Значить, є діяльність, яка заборонена загалом для всіх ФОПів, зараз ми про неї поговоримо, і ще є діяльність, яка заборонена кожній окремій групі. Що не можна робити не тільки на ФОПам, на єдиному податку, на спрощеній системі. Це не може бути діяльність в сфері азартних ігор, лотерей, я сподіваюся, вас це не цікавить. Обмін іноземної валюти не може бути на єдиному податку, виробництво, експорт, імпорт підакцизних товарів, там цигарок, алкоголя, видобутка, реалізація дорогоцінних металів і каміння, корисних копалин, діяльність у сфері фінансового посередництва, управління підприємствами, надання послуг пошти, діяльність організації гастрольних заходів і, саме цікавий момент, діяльність продажу предметів мистецтва і антикваріату. І це те, про що багато в кого є ФОПи, не знають, що не можна на єдиному податку продавати предмети мистецтва. Тобто, якщо ви митець, мисткиня, у вас є ФОП, у вас купують вже раніше створений вами твір, ви не можете заплатити з нього на третій групі, наприклад, 5%. Це буде порушенням. Так само, якщо ви, наприклад, галерея, ви продаєте твори інших авторів, авторок, ви не можете бути ФОПом на єдиному податку. Для такої діяльності треба знаходитись лише на загальній системі оподаткування. Але тут ще важливо зрозуміти, що податковий кодекс вважає витворами мистецтва. Тому що те, що ми розуміємо в загальному розумінні, та відрізняється від того, що про це думають податківці. Значить, на їхню думку, вироби мистецтва – це картини, малюнки і пастелі, повністю виконані вручну, колажі та аналогічні декоративні зображення, оригінали гравюр, естампів, літографій, оригінали скульптур і статуеток, поштові марки, колекції, предмети колекціонування і антикваріат, якому понад 100 років. Тобто все, що зроблено вручну, в єдиному екземплярі, вважається оригіналом твору, витвором мистецтва. Якщо, наприклад, це просто фотографія, роздрукована, неважливо як, це не буде вважатися виробом мистецтва і це можна на єдиному податку оподатковувати. Але якщо це фотографія, на яку ви вручну щось вже домалювали, це вже буде виріб мистецтва, це вже по єдиному податку не проходить. При цьому, якщо ви, наприклад, надаєте послуги зі створення твору, то ви можете це робити як ФОП. Тобто, та є різниця. Або ви продаєте твір уже раніше створений, і тут на єдиному податку не проходить ця історія. А якщо ви надаєте послуги зі створення твору, і там чи передаєте авторські права, чи не передаєте, це вже у нас підлягає під спрощену систему і може такий дохід по спрощеній системі оподатковуватись. Так, які ж є різниці між групами ФОП? Тобто їх є три. Є ще четверта, вона для сільського господарства, та і ми пам'ятаємо про ФОП на загальній системі. Перша група ФОП, вона може заробити в рік не більше, ніж 1 185 700 гривень. Ці ФОПи можуть працювати лише з населенням, тобто з фізичними особами, і для них є дозволена діяльність. Це роздрібний продаж товарів на ринках або надання послуг населенню. Тобто із мистецтва це може бути, наприклад, татуювальники можуть першу групу використовувати, тому що вони тільки з людьми працюють. Нейл-артісти, але так більше це підходить все ж таки для роздрібного продажу товарів.
Сума єдиного податку, який необхідно на цій групі сплачувати, це 302 гривні 80 гривень на місяць. Сума єдиного соціального внеску, тобто це відрахування в пенсійний фонд, майбутня пенсія, це 1760 гривень на місяць. І сума військового збору, ну, коли приймуть закон, бо зараз поки що перша група ФОП, ну, взагалі ФОП не платять військовий збір, але закон, який не за горами, скаже нам платити 710 гривень на місяць. І звітність подається на цій групі раз на рік. Друга група ФОП дає трішки більше можливостей. Там в рік можна заробляти вже 5 мільйонів 921 400 гривень. Можна працювати з населенням або платниками єдиного податку, тобто це інші ФОПи або ТОВ на єдиній системі, на єдиному податку. Можна мати до 10 найманих працівників, це вже таку невеличке виробництво можна зробити. Дозволена діяльність – це надання послуг, в тому числі побутових, виробництво та або продаж товарів в ресторанних господарствах. Сума єдиного податку в цій групі 1420 гривень на місяць, сума ЄСВ і військового збору така сама, як в попередньому, звітуємо теж один раз на рік. Ну і третя група ФОП, вона надає найбільше можливостей і користується найбільшою популярністю серед, в тому числі, митців і мисткинь. В рік можна заробити не більше, ніж 8 285 тисяч 700 гривень. Можна працювати із населенням, із українськими компаніями, з неукраїнськими всіх форм власності. Та це дуже зручно в порівнянні з другою групою, наприклад, тому що ви можете співпрацювати з великими брендами, ви можете продавати ваші твір за кордон, підписувати контракти. Та, тобто тут у вас немає обмежень. Так само ви можете мати необмежену кількість найманих працівників, якщо ви ростете. Дозволена діяльність будь-яка, яка не заборонена для ФОП загалом. Сума єдиного податку – це 5% з доходу на місяць, якщо ви реєструєтесь без ПДВ. Відповідно, якщо у вас доходу немає, то ви нічого і не платите. І сума ЄСВ така сама – 1760 гривень. Також військовий збір після прийняття закону буде становити 1% доходу, з доходу на місяць. Тобто загалом 6% з доходу ви будете платити, та 5% єдиного податку і 1% військового збору. Звітність раз в квартал, тобто раз в 3 місяці. І для того, щоб зрозуміти, чи потрібно реєструвати ФОП чи ні, та, ми поговорили з вами про те, що оригінали творів мистецтва не можна продавати на спрощеній системі. Тоді та логічно виникає питання, а навіщо мені взагалі цей ФОП, якщо я не можу за 5% оподаткувати? А загальна система – це 18% плюс 1,5, скоро плюс 5, тобто 23% проти 5-6 є різниця. Але тут вам необхідно подумати, та, яку діяльність ви зараз створюєте, які, як ви плануєте розвиватися, тому що, знову ж таки, наприклад, якщо ви фотограф, ви можете та, робити якісь артові фотографії, які з додаванням чи фарби, там, різних технік, і це вже буде як витвір мистецтва, по 23% проходить. Але ви також можете надавати послуги фотографа, працювати, надавати послуги людям, брендам та фотографувати різні івенти, різні проекти приймати участь. Та? І тут ви вже можете, як ФОП, так би мовити, зекономити, та? Платити менше. Тому що податок ви маєте платити з будь-якої діяльності. Лише питання в тому, що це саме за діяльність, що ви продаєте, яку ви послугу створюєте. Та ви пам'ятаєте про те, що як оподатковується, розписуєте собі якийсь такий план і приймаєте вже це рішення. І це все. Тепер ви можете задавати ваші питання. Когось є питання? Добрий день. В мене є питання. Чи правда, що якщо є офіційне працевлаштування, наприклад, я працюю на роботі, за мене мій роботодавець платить податки і утримує там якусь частину з мого там, ну, прибутку. Чи правда, що коли я відкрию ФОП, я можу не платити ЄСВ? Якщо це вже робить мій роботодавець. Так, це правда. Це теж такий приємний бонус, про який не всі знають. Але якщо ви це не заборонено, ви можете бути одночасно і ФОПом, і найманим працівником. Так само ви можете бути і ФОПом, і директором якійсь товці в товаристві з обмеженою відповідальністю. Це цілком нормально. І от в ситуації, коли у вас є, є роботодавець, він за вас платить ЄСВ, єдиний соціальний внесок. Як ФОП, ви можете це не платити. Єдине, що вам необхідно взяти для свого заспокоєння, для підтвердження податковій
копію наказу про те, що ви є штатним працівником, бо тут важливо саме бути штатним працівником. Та ви берете копію цього наказу, собі зберігаєте і спокійно можете не платити ЄСВ. Коли ви подаєте звітність, ви теж за ті місяці, де ви не платите, ви залишаєте пусту цю табличку. Дякую. І маю одразу так друге питання. Якщо створюється твір в співавторстві з кимось, наприклад, я це роблю не сама, а в мене є там моя напарниця, і по суті те, що ми робимо, це є нашою спільною інтелектуальною власністю. Як тоді розподіляється це авторське право на створений продукт чи витвір мистецтва, і як можна себе убезпечити в випадку таких співпраць або колаборацій? Я думаю, що це багатьох цікавить. Так, ну як ви договір підписуєте між співавторами, де ви зазначаєте, хто що робить, та який внесок вносить, які права виникають, як вони розподіляються, все-все максимально в домовленості між вами, ви їх фіксуєте в договорі. Один екземпляр залишається у вас, інший у співавтора, співавторки, і таким чином ви будете спокійні. І це варто зробити краще до моменту початку співпраці, домовитись про всі нюанси ще до того, як ви почнете створювати свій проект. Дякую. Доброго дня, у мене таке питання. Як оподатковуються виграші в мистецьких конкурсах за кордоном і в Україні? Так, це досить чудове питання, дякую вам. Виграші, тобто гранти та такі речі, з них теж потрібно платити податки, але тут ми маємо розрізняти, хто нам платить, виплачує цей грант. Якщо він виплачується з державного бюджету України, це, наприклад, УКФ вам видало грант, то з нього ви податки не платите, бо це з податків, це вже сплачено. Якщо отримується грант від закордонної якоїсь організації, та, або від приватної там, якоїсь, з України, ви маєте сплатити як фізична особа 18 плюс 1,5 або 5. Та це з подарунків ми платимо податок, це вважається доходом. Так само, якщо у вас є банка, і ви не зареєстровані як волонтер, ви збираєте там на ту банку чи собі на фарбу, чи на допомогу комусь, ви не зареєстровані в реєстрі волонтерів, це все теж вважається вашим доходом, з якого треба платити податки. Ще одне питання. Я чула, що під час війни ЄСВ можна тимчасово не платити. Чи так, це правда? Так, поки ще у нас діє військовий стан, можна не платити. Це залишається на добровільний розсуд ФОПа. Дякую. Всім привіт. Мене, можливо, таке трошки просте питання, але все одно хочу задати, тому що воно виникло, значить, не просто так. Питання полягає в тому, що, наприклад, ми казали про використання творів, чи своїх, чи інших. Наприклад, що вони використовуються для наукової роботи, чи як рефер береться, да? Чи для цього потрібно запрос робити якийсь, чи просто для диплому навіть використання, коли пишеться якась робота, чи використовується. Думаю, що це теж актуально є, тому що кожен з нас чимось надихається, наприклад, чи створює якусь роботу також. Так, законом України передбачені випадки, коли можна вільно використовувати твір. Це якраз таки для навчання, для особистих цілей. Ви можете брати так само якісь музеї, бібліотеки можуть брати твори і та безкоштовно для освітніх цілей, але знову ж таки заробляти на цьому не можна буде. Дякую. Що в когось є питання якісь? Ось, а можете, будь ласка, щось тут мікрофон. Дякую. А скажіть, будь ласка, от якщо виявив, наприклад, свій твір на сайті Росії, приміром, або взагалі якоїсь іншої країни, куди звертатися? Взагалі є така Бернська конвенція, яку підписали майже всі країни. Я не впевнена, чи Росія підписала, бо в них там питання з цивілізацією взагалі є, але більшість цивілізованих країн вони підписали цю конвенцію, це значить, що всі, хто підписали, у них діє це охорона авторського права. Тобто неважливо, на всій території ваші права охороняються і в Україні, і в США, і в усіх країнах, які підписали цю конвенцію. А які не підписали, то не охороняються? Це вважається дике поле, так. Тобто годі кудись апелювати, скаржитися? Апелювати, звісно, ніколи не годі свої права захищати. Але є складнощі в тому, як це буде реалізовано. А куди скаржитись?
суд по місцю, так. Почати можна по місцю знаходження вашому. Так, зрозуміло. Дякую. У мене буде кілька питань, якраз всі про авторське право. Саме таке просте. Ну, там то було на слайді сказано, що наче не можна, але я знаю, що в юриспруденції є всякі такі лазійки. Чи реально накласти якесь авторське право створити для такого об'єкту мистецтва, як арт-перформанс? Особливо, якщо, скажімо так, його результатом стало створення, можливо, якогось такого арт-об'єкту чи щось таке подібне. Чи реально зробити, наприклад, саме дійство, запатентувати, можливо, якось, чи якесь там авторське право створити? Ну, от. Якщо ми говоримо саме про перформативні дії. Перформативні дії також охороняються, є об'єктами авторського права, танці, співи, перформанси, виступи. Це все охороняється так само, як окремий запис, тобто окрема сама дія. От зараз я лекцію роблю, це перформативна дія. Окрема моя лекція, ця подія, це є об'єкт авторського права. Так само відеозапис, на неї це вже окремий об'єкт. Питання можете ваше ще раз, якщо, припустимо, я там створю якийсь перформанс, там, можливо, з групою людей, можливо, сам, чи можу якось уберегти його від того, від якихось його несанкціонованих, скажімо так, відтворень, і, можливо, якраз таки, от, що хтось там повторяє те, що зробив я, і каже, от це я придумав. І я такий потім приходжу, кажу, а ні, дивіться, це зробив я. Ну і щось таке. Ну, презумпція авторства, тобто, де що це зрозуміло, що це ви сказали, може ви на записі там хтось оголошує автор, авторка, той-то. І ви виклали це, довели до публічного відома, є дата, коли ви це виклали. Тобто це вже говорить про те, що ви автор. Да? Хто перший це опублікував, той вважається автором. Якісь додаткові сертифікати оформлювати, в цьому немає необхідності. Та, ви можете це зробити, але це не обов'язково. Тобто з моменту, що ви твір створили, ви вже є автором, і вже воно, цей твір ваш охороняється авторським правом. Добре, дякую. Тоді, якщо можна, наступне запитання. Воно таке більш, як сказати. Дивіться, є просто такі форми, скажімо так, створення мистецьких об'єктів, коли ми беремо якийсь інший мистецький об'єкт і, скажімо так, робимо з нього щось інше. Або, наприклад, коли два автори роблять щось дуже схоже. Якщо, припустимо, існує один якийсь мистецький об'єкт, ну, беремо будь-яку там сторону мистецтва, так, і от він там на 100% унікальний. Якщо, припустимо, інший автор створив подібний об'єкт, причому ми не знаємо, як він його створив, чи він взяв оригінал і змінив його, чи він сам додумався до чогось схожого, чи є якийсь відсоток, скажімо так, подібності, за межею якого ми можемо стверджувати, що це плагіат, і вже казати, що дивіться, наші права порушили. Чи, можливо, є якийсь відсоток подібності, можливо, ниже якоїсь там норми, що ми вже не можемо довести, що це змінено. Ну, наприклад, якщо я беру якусь там картинку і по ній там малюю там графічно щось там зашмурував і так далі, і вона, припустимо, там на 90% подібна до оригіналу, то зрозуміло, можна сказати, що це от я сплагіатив. А якщо, наприклад, я її видозміню от так, що там залишиться тільки 10% оригіналу, то вже, ну, напевно, не можна сказати, що це я сплагіатив, можна сказати, що я щось подібне зробив. Просто мене, наприклад, дуже цікавить в області 3D-моделювання. Я якраз займаюся 3D-принтингом, і тому мені дуже цікаво, що от в інтернеті продаються якраз 3D-моделі, і на них автори накладають певні там авторські права, що це моя моделька і так далі. Якщо, припустимо, я візьму цю модельку, трішки там відзміню, наприклад, там, ну, якщо це моделька, наприклад, якогось там персонажа, я йому там ноги зроблю товщі, там руки тоньше, і я скажу, що це моє. Або зроблю такого ж самого персонажа, але трішки іншого. Чи можуть до мене, наприклад, позиватись, що дивіться, ви порушили мої права? Чи от є якийсь такий відсоток, скажімо так, схожості, який має бути, чи навпаки відсоток несхожості, чи якось це регулюється? Чи можу я, наприклад, якщо хтось повторив щось подібне, що я зробив? Так, зрозуміло ваше питання. Ну, насправді тут все досить неоднозначно і непросто. Немає якихось таких чітких кордонів, грубо кажучи, будь-яка там особа може до вас таку претензію виставити, якщо захоче, а може і ні. Тобто, і потім вже будуть збиратися експерти, там, мистецтвознавці, наприклад, так, і будуть це все розбирати і знаходити ці подібності. Тому якихось таких чітких критеріїв в цьому немає. Наприклад, там, може, ви знаєте, є «Гаррі Поттер» книжка, і є на Росії, написали колись Таня Гротер. І от тут теж така була історія, тобто в Росії ніхто не говорив, що це плагіат, але потім захотіли друкувати цю книжку в Норвегії, здається, і там відразу це забанили, тому що там очевидно було, що це плагіат. Тому це все досить суб'єктивно, якщо, наприклад, зазвичай, коли мова йде про великі гроші, то тоді вже відбуваються такі речі. Якщо це буде якийсь успішний проєкт,
і буде багато до нього уваги і багато велика генерація прибутку, тоді в цьому є сенс заводити ці спори, але якщо ні, то тут вже можуть автори домовитись між собою та просто шляхом переговорів. Але які самі ці критерії, тут вже законні, воно не регулюється. А скажіть, як бути, наприклад, з такими випадками, от в музичній сфері дуже таке часто буває, що от є одна пісня, і в ній хтось не побачив плагіат на іншу, схожа мелодія, схожі акорди, і от починає там говорити, що дивіться, ви маєте мені давати авторські права. Як бути в таких ситуаціях, наприклад, от якщо я, припустимо, створив свій якийсь музичний твір, і от ну, в ньому там схожі там акорди там ідуть так, послідовності там ноти якісь ідуть, де в якісь інші пісні, але я його створив сам чисто. Як бути, наприклад, от в такій ситуації, якщо виникають якісь там питання юридичні? Ну так, такі ситуації, особливо в музичній сфері, можуть часто виникати. Я такі свої практики теж знаю, тому що нот всього 7. Але тут важливо створювати, не дуже сильно надихатись референсами, все ж таки, та відходити від них, щоб убезпечити себе від цих ситуацій. Звісно, ви не можете прослухати всі музичні твори для того, щоб визначити, на який ваш схожий або ні, але ну, необхідно та якось бути обачним, я думаю. А якщо вже такі ситуації виникають, то спершу за все, звісно, переговори, щоб не доводити це до суда, тому що виплати по таким рішенням можуть бути дуже високі. А якщо я дійсно написав от мелодію, до якої додумався хтось ще, абсолютно незалежно її створив, виклав, сказав, що я, а виявилося, що хтось її вже написав? Ну, хто перший її написав, виклав, вірніше, знову ж таки, тут уже буде на стороні тієї людини. І тут також важливо, про що я говорила, зберігати якісь робочі файли, щоб було видно, що дійсно ви це створили сам, якісь ви могли показати, можливо, навіть свій хід думок, та якось аргументувати. Тобто дати більше контексту до самого процесу створення, до того, чим ви надихалися. І, можливо, та, це буде для експертів, які будуть розбирати цю ситуацію, буде дійсно доказом того, що ви самі це створили. Добре, дякую за відповіді. Тамара, дякую за ґрунтовну лекцію. Питання від арт-фотографів. В нас є дві або три види діяльності різні. Наприклад, це надання послуг фотографічних, тобто ми робимо фотосесії в Україні, можливо, за кордоном. І це я розглядаю, і ну, продаж, наприклад, ліцензій, це теж можливо. Це я розглядаю як ФОП третьої групи. А також є така послуга, як продаж лімітованих принтів, але вони без, там, без фарби, без нічого. Тобто ми тільки друкуємо, ми можемо їх продати або як принт, або вже там як оформлені, да, з рамою, за кордон і в Україні. І третій варіант – це також продаж таких принтів, але вони можуть бути лише unique piece, це оригінал. Ми беремо і наносимо там якусь фарбу або колаж якийсь робимо з фарби. Тобто це три діяльності. І я так розумію, що ось ця третя діяльність, вона не підходить під групу 3, якщо ми це за кордон та в Україну відправляємо як мистецький твір. Але це рахується як сучасна там contemporary photography, да, сучасна фотографія. Що нам тоді робити в цьому випадку? Чи нам треба, щоб був той ФОП, і ми платимо там 5-6%, або ми залишаємося фізичною особою і окей, платимо 23, чи скільки там буде, відсотків. Або ми розділяємо ці дві-три діяльності, і там ми на ФОПі робимо свої послуги, а там, де дуже рідко ми можемо продати той unique piece, дуже там, наприклад, один раз в рік. Ну, буває, да, вистрелить, бо цей unique piece, він коштовний. Що нам робити, як це організувати? Це як фізична особа нам продати? Чи ми повинні це прив'язати до ФОП? Ось таке питання. Так, дякую за питання. Ну, ти вірно міркуєш, ми розділяємо це все. Тобто послуги фотографа, це по ФОПу, ми можемо проводити це, податковувати по ФОПу. Продаж цих unique piece, оригінальних творів, це дохід фізичної особи. Тобто, коли ми отримуємо такий дохід, ми його собі фіксуємо окремо, подаємо в інші декларації, платимо інший податок, ніж ФОП. І так само принти, та, якщо це принт не підписаний,
Тобто це не буде вважатися оригіналом, це можна продати як фотографію на 5, ну, на по ФОПу, наприклад. Тут вже треба дивитись теж, да, конкретніше розбирати випадки, як саме виглядає цей твір і кому це продається. Але правильна відповідь – так, ми це розділяємо. Те, що йде на ФОП, це йде на ФОП. Те, що арт-об'єкти такі унікальні, створені вручну, це як фізична особа дохід. Дякую. Тобто ми можемо бути і фізична особа, і ФОП одночасно, так? Так, так. Дякую за відповідь. Дякую вам за лекцію. Ви зазначали, що договір без визнання винагороди є нікчемним. Але як тоді бути, якщо ми отримуємо згоду на використання якогось твору, там пісні або роботи в соціальних мережах? Ми питаємо автора, чи можна, до прикладу, взяти твір для нового свого твору, до прикладу, пісню, і автор погоджується. Але ж ціна не зазначається, тобто договір є безоплатним. Чи я правильно розумію, що автор в будь-який момент може позиватися і казати, що договір або був нікчемний, або його взагалі не було? Ну, якщо він є фізично, то вже важко сказати, що його не було. Але стосовно суми, так. Ну, знаєте, Стівен Кінг продає деякі свої твори за $1. Та якраз таки для того, щоб він не хоче отримати винагороду, йому важливо просто продає твори, це неправильно сказала, права на екранізацію своїх творів. Йому важливо надати розголос, дати доступ. І для того, щоб не був цей договір безкоштовним, $1 – це вже є вартість. Та? Ви можете 1 гривню прописувати. Але все ж таки договір має бути письмовим. Ну, а як в соціальних мережах? Все ж таки там пересилати 1 гривню автору, щоб було зафіксовано? А що саме ви маєте на увазі? Я не дуже розумію в соціальних мережах. Можете трішки? Ну, питаємося, є митець. Він написав пісню. В соціальних мережах ми його запитали, чи можна використати його пісню для свого там короткометражного фільму. Він погоджується, ми використовуємо. І через там рік автор пісні позивається на автора фільму, що той використав його твір за нікчемним договором. Ну, короткометражний фільм, якщо ви та плануєте комерційно з нього робити історію, то, звісно, краще не просто брати дозвіл в месенджері десь, а підписувати договір. Це про дозвіл у соцмережах я наводила приклад для якихось таких речей, та менш, де не передбачається генерування великого прибутку. Якщо ви там у свого друга чи подруги хочете взяти десь запостити, ну, на презентацію, використати зображення, та якісь такі маленькі приклади. Коли ми говоримо про оформлення відносин, створення нових продуктів, звісно, краще договір підписувати, де всі права регулювати, тому що в випадку фільмів взагалі там виходять 5 авторів. Автором вважається і режисер, художник, сценарист, композитор, якщо ви берете музику, ця людина вважається одним із співавторів цього фільму. Тому просто дозволом в смс-ки цього буде мало для такого випадку. Дякую. І ще одне питання, дуже подібне до того, яке задавав колега, але про те, як відмежовувати оці от зміни, чи це оригінал, чи це вже відхід і певне спотворення його. Але якщо ми будемо брати об'єкт твору не якийсь онлайн, і ми створили новий ідеєю, а фактичний твір, до прикладу, архітектурний об'єкт, ми викупили авторські права, майнові права, і ми добудували ще один поверх, частково змінили фасад, чи це вже буде новий твір, чи первинний автор все ж може позиватися на того, хто змінив, що от його авторське право порушили і спотворили його твір. Ну, в договорі прописати, та, як саме це буде, або краще взагалі додати 3D, там якесь моделювання для того, щоб це убезпечити себе. Тобто ви про все домовляєтесь з цією людиною, на що саме ви купуєте права, на які саме переробки. Додаєте ці матеріали до договору, як додаток, наприклад, і
І тоді і ви будете в безпеці, і автор. Дякую. Дякую. Ще одне питання. Тут записував. Ви казали про договір, саме який укладається між автором і колекціонером. Це мені дуже цікаво було б дізнатися, тому що не було конкретики, з чого він має стояти, і що в нього має бути включено, що є обов'язковим, як він формується. Якщо можна, будь ласка, трошки конкретно. Так, це теж у нас буде називатись договір про передачу майнових прав, наприклад, на там твір образотворчого мистецтва. Там зазначається, хто автор або авторка, хто покупець, там прізвище, ім'я, по батькові. Та це між фізичними особами може бути складено, а може бути складено і якщо це якась юридична особа, банк купує у вас твір. Реквізити сторін, що саме купується, тобто об'єкт описується максимально детально, описується, а краще ще і фотографію та туди цього твору зображення додати, там характеристики його, сума, і, тобто є окрема сума за твір і є окрема сума за права. Ви описуєте, які права передаються детально, право там, на демонстрацію, на включення збірки, що можна, що не можна, все прописуєте. Пишете суму, за яку ви домовились провести цю угоду. І так, як я вже сказала, це є окрема сума самого твору і сума майнових прав. Тому там формулювання, там, воно так має звучати сума договору, там ціна твору, включаючи авторську винагороду. Тобто це мається на увазі, що в цій сумі є і сума прав, і сума самої роботи. Ну, реквізити, підписи, так. Тут дуже цікаве питання, тому що це ж потрібно завчасно зрозуміти, щоб прямо створити договір саме таким чином, щоб зразу включити туди і майнові права, я так розумію. Ну, у вас, наприклад, чи це не обов'язково? Шаблон договору ви собі готуєте, так, коли приходить там колекціонер, каже, хочу купити у вас твір, а ви запитуєте, як він чи вона планує використовувати, чи потрібні майнові права, це все обговорюєте, і там це можна швидко якось внести саме ці деталі. Тобто є структура, те, що не змінюється, і є те, що ми змінюємо під кожну окрему ситуацію. Ну і стосовно вартості, так, ну звісно, це треба краще взяти якусь собі паузу та не відразу цю вартість прорахувати, тому що це не завжди просто. Ви можете знати вартість твору відразу, коли ви його створили, ви собі її визначаєте, а вартість прав вже залежить від того, як хочуть в майбутньому цей твір використовувати, і тут варто взятися трішки часу подумати. А має бути включатися в цей договір, от ви казали про, наприклад, перепродаж. Ну, наприклад, людина захотіла там перепродати, щоб ти як автор теж зміг отримати. Чи це, Ви можете потім додатково вписати такий пункт, наприклад, що в разі там наступного продажу автор має право на такий-то відсоток винагороди. Але навіть якщо ви це не впишете, згідно закону ви маєте на це право. Дякую. Пані Тамара, скажіть, будь ласка, от на початку лекції ви поставили таке запитання, чи варто створювати ФОП? Тому мені цікаво, якщо не є юридичною особою, але є від галереї пропозиції експонувати твори з метою продажу. І відповідний договір укладається. То можна в такі стосунки, от, не будучи ФОПом, занурюватися? Так, як фізична особа. Тут теж варто розуміти, що якщо ви фізична особа, галерея – це юридична особа, вони виступають вашим податковим агентом. Тобто вони мають платити за вас ці податки. Навіть коли продається картина, наприклад, з неї ви як фізична особа маєте сплатити 18 плюс 1,5, це має зробити галерея, за цю суму взяти, податок сплатити, звіт подати, там вам чистий гонорар дає. Ви теж маєте це знати, щоб їм говорити, тому що вони можуть цього не знати, теж всі живі люди. Ну, такі випадки, на жаль. Я думаю, що це має бути відображено в договорі, щоб не було такого, чи вони знали, чи не знали. Тобто цю тезу потрібно відображати, правильно? Так, прописується там теж собі фразу, що, наприклад, замовник є податковим агентом, зобов'язані по сплаті податків покладаються на нього. Добре, і от припустимо, так, я забула. І у такому випадку, де людина сплачує налоги, податки, якщо вона, припустимо, у такий спосіб
ну, отримує фінансову винагороду, то в якій країні? В країні, де вона має сплатити, де от в про місце реєстрації. Реєстрації якої вона? Ваш дохід, значить, по реєстрації вас. Реєстрації це... як податкового резидента? Ви в Україні зареєстровані, значить, ви в Україні платите. А якщо не в Україні? Якщо не в Україні, тоді ви є резидентом тої країни, в якій ви зареєстровані, ви платите по умовам тої країни. А в Україні нічого? Тобто ви зареєстровані за кордоном, а живете в Україні? Ні, це я не буду свою особисто, я просто запитала. Де українець, який тимчасово перебуває як переміщена особа? А, зрозуміло. Ну тут теж є певні нюанси. Це залежить від того, скільки перебуває. Якщо перебуває більше 90 днів, то вже така людина вважається резидентом тої країни, де перебуває. Якщо в неї є там, це так називається, сфера економічного інтересу, якось так. Тобто, якщо ви там перебуваєте більше 90 днів, ви там орендуєте житло, ну, та людина має роботу чи навчання, то ви є резидентом тої країни. Але резидентство України з вас не знімається, та? Тому що ви фактично ще зареєстровані в Україні. Виходить така ситуація, що особа має платити податки туди і туди. Тому потрібно та, приймати рішення або, наприклад, ФОП розривати, закривати для того, щоб платити податки тільки вже в новій країні. Тут, тобто, якщо не юридична особа, то платиться в тій країні, де є тимчасове резидентство. Так, але це не значить, що коли ви будете в'їжджати в Україну, то не запитають, де були податки. Тому треба мати всі документи, всі підтвердження, всі довідки. А якщо є ФОП і людина там перебуває досудово, то краще його закрити. Добре, і ще питання про резиденцію. Припустимо, якась... Давай це останнє питання, бо добре. В нас дуже мало часу, приблизно хвилини 4-5. Давайте, якщо у вас коротке питання, і ще одне Богдана, щодо і будемо закінчувати. Щодо резиденції, ми це взяли в резиденцію, це є стипендія там, так? То воно якось так само податково? Ну, так, це теж дохід вважається. У мене питання, так розумію, останні. Да? Я думаю, воно досить актуальне для всіх митців. Можете, будь ласка, сформувати коротеньку інструкцію, що робити, якщо от, я виявив, що мої авторські права було порушено. Особливо, наприклад, на таких великих платформах, як Instagram, YouTube, там SoundCloud. Наприклад, я написав якусь там пісню, так, і, чи там мелодію, і її, наприклад, використали без мого відома, або, наприклад, хтось зробив її ремікс, ремікс завірусився там в Instagram, чи там де, і його хтось там використовує, а я не хочу, щоб він був. От просто от що робити, якщо я побачив, що там мою пісню, наприклад, десь там хтось використав, чи там щось не те. Просто коротенька інструкція, взагалі, от що робити, якщо ви виявили, що вас от хтось там щось отак от зробив погано. Ну і коротка інструкція з двох пунктів. Перший пункт, ви пишете цій людині та особі, що ви виявили, пишете, це мій твір, приберіть, ну та, що ви хочете, те ви декларуєте. Якщо та особа, людина це визнає, прибирає, всі щасливі, якщо ні, шукайте хорошого юриста. А якщо це така велика платформа, як Instagram, YouTube, там SoundCloud, ну, чи може якось до них звернутися? Користувач якийсь, чи саме Meta взяли? Ну, в цій платформі ж є користувачі, то ви маєте навіть, що хтось із користувачів цієї платформи взяв, то це ж людина якась стоїть за цим аккаунтом, правильно? Ви пишете саме цьому користувачу. А якщо користувач ну, каже, що ні, це не я, чи може якось, наприклад, написати до якоїсь адміністрації там, цих платформ, щоб вони щось це вирішили? Теж можете, правда, я особисто з такими випадками не стикалася, не підкажу зараз, як вони там реагують чи не реагують. Ну, взагалі ж... Ви їм поскаржитесь на порушення авторських прав, підкласти якісь там фотографії ваші і так далі, вони заблокують це відео або цей ремікс перевірений, працює. Супер. Ну, от знову ж таки, у вас має бути доказ, що саме ви автор. Ну, це зрозуміло. Добре, тоді дякую за відповідь. У нас є ще півтори хвилини, і тут питання, тут насправді великий список питань, просто, ну, оскільки нема часу, то зачитаю тільки одне. Список питань, які були задані учасниками до події. Чи можна вважати арт, створений штучним інтелектом, авторською роботою за умови, якщо ти повністю написав промпт, завдяки якому буде створена робота? Якщо ця робота повністю відповідає вимогам замовника? Ну, таке, да, цікаве питання. Штучний інтелект, я так розумію, що тут
людина запитує про те, що ми вважаємо нейромережею все-таки, та? Тобто нейромережам, вони навчаються на базах даних різних творів, які створили люди, живі автори. І зазвичай у цих авторів ніхто дозволу не питав, чи хочуть вони, щоб ця нейромережа навчалась на їх творах. Тобто тут вже у нас етичне питання стоїть дуже гостро. В світі і ще в юридичній сфері це знаходять, шукають шляхи вирішення регулювання цього. Але в Україні в 2023 році відбулися зміни до закону про авторське право і суміжні права. Стаття 33 якраз регулює ці відносини. Там такі об'єкти створені за допомогою нейромережі, вони називаються неоригінальні об'єкти. І закон говорить нам про те, що не майнове право на такі об'єкти не виникає. Тобто ви не можете говорити, що ви є автором цього твору. Треба все-таки зазначати, що він створений за допомогою там Midjourney, ChatGPT чи що інше. Але майнові права виникають. Тобто можна там це продавати, використовувати, тільки вони охороняються не 70 років, а 25. Так, ну, але етичне питання залишається відкритим. Світове суспільство все ще шукає, як це вирішити. Дякую. Думаю, давайте поаплодуємо. Дуже цікаво. Я хочу нагадати, що це друга зустріч на мистецькій платформі. Тобто ще будуть зустрічі. Щоб на них попасти, можна от, користуватися соціальними мережами, підписуватися, слідкуйте за анонсами. Зараз можна буде вільно спілкуватися. Думаю, що продовжити спілкування і зі спікеркою, і з іншими митцями, які тут присутні. Тому ласкаво прошу до столу і до спілкування. Всім дуже дякую. Дякую. А це моя сторіночка. Можете підписуватись, якщо ще у вас будуть якісь питання. Дякую всім, хто завітав.